До Дніпра завітала американська режисерка та спеціаліст із питань стратегії Ізабелла Вінсент-Чан. Під час воркшопу Ізабелла поділилася із слухачами порадами щодо створення соціальної реклами, а також презентувала власний фільм «Великий переворот. Історія із сучасного сімейного фронту». Ізабелла розповідає, отримала освіту режисера, але професія виявилася не надто прибутковою, адже на американському ринку кіно конкуренція надзвичайно велика. Маючи чудову фантазію та вроджене вміння планувати, вирішила спробувати себе у ролі рекламного стратега для великих компаній. Працювала із багатьма відомими світовими брендами. Окрім цього, Ізабелла робила соціальну рекламу для некомерційних компаній. Саме цим досвідом американка і вирішила поділитися із дніпрянами. Я вважаю, що абсолютно будь-які організації потребують знань про використання маркетингової стратегії та створення соціальної реклами. Іноді це потрібно для того, аби знаходити спонсорів чи підтримку з боку інших організацій. Іноді для підтримки віри учасників компанії у свої сили та створення відчуття гордості від того, що вони є частиною великого проекту. Слухачі лекцій мали можливість дізнатися корисні поради щодо створення некомерційної, соціальної реклами. За словами Ізабелли, головною відмінністю від традиційної реклами є те, що на виготовлення соціальних роликів закладені невеликі грошові ресурси. Гості заходу діляться своїми враженнями та планами, як вони будуть використовувати отримані знання у своєму житті. У мене були навички створення соціальних реклам. Мені це подобалось і творити, і нести добро людям. Я вже задумуюся над власним проектом, щоб розробити рекламу. Мені це може знадобитися, тому що я навчаюсь на політолога і можу стати політиком. Якраз в політиці теж треба просувати свій бренд, свого або кандидата політичного, або свою ідеологію. От якраз оці поради для стратегії спрацюють і тут. Після багатьох років праці з відомими компаніями Ізабелла вирішила, що досвід побудови стратегії можна використати і для створення власного документального фільму. Її стрічка під назвою «Великий переворот. Історія із сучасного сімейного фронту» порушує одразу кілька соціальних питань, що хвилюють людей з усього світу. В Дніпрі багато сімей, багато дітей, багато батьків. То треба трошки показати і дівчатам нашим, і хлопцям, що можна сім'ю по-різному створювати і по-різному доглядати за дітьми. Дніпровська публіка була в захваті від історії про створення фільму та рекламної стратегії, яку Ізабелла використала для його просування. Організатори запевняють, такі заходи просто необхідні для жителів Дніпра, адже вони мотивують їх та заохочують створювати нові громадські ініціативи. Більше людей хочеться долучити до якоїсь такої діяльності суспільно значущої. І саме такі інструменти, вони допомагають нам долучити до своїх заходів цільову аудиторію, допомагають нам донести до людей меседж, на який в них, можливо, не вистачає час занурюватися, але такий глибокий меседж можна донести якоюсь саме постом, рекламою, відео. Режисерка наголошує, українці мають усі можливості для реалізації своїх творчих задумів. Головне – якісно творити та планувати. Я побачила велику зацікавленість у всіх цих людях. Нещодавно дивилася деякі українські документальні фільми, і вони були просто чудовими. Я порадила вам просто продовжувати рухатися у цьому напрямку, залучати якомога більше людей до створення соціальної реклами. Також у вас велика кількість молодих людей, що бажають працювати у цій сфері. Тому якість соціальної реклами неодмінно буде вдосконалюватися. Після таких мотиваційних лекцій варто чекати на презентації фільмів та соціальних проєктів від українських творців.